Яка роль Білорусі в російсько-українській війні? Яка вірогідність безпосередньої участі білоруських військ у цій війні? Та чи готові наші Збройні сили до зустрічі непроханих гостей? З вами «Під прицілом». Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Держава, яка надає свою територію у використання іншій державі для здійснення агресії проти третьої держави, також здійснює акт агресії. Формулювання ООН бувають дещо заплутаними, однак вони чітко розставляють все по своїх місцях. З території Білорусі знову ведуться ракетні обстріли України, аеродроми та інша інфраструктура у розпорядженні росіян. А головне, саме з їхньої території, в тому числі здійснювалось безпосереднє вторгнення. Це змусило нашу лінію оборони розтягуватись, що не в останню чергу призвело до жахів, які скоювали росіяни в окупованих районах Київщини та Чернігівщини. Тому якщо просто відповідати на питання, яка роль Білорусі у цій війні, то вона агресор і має нести відповідальність. По-перше, дійсно була надана територія, де було розгорнуто потужне угруповання Східного військового округу Збройних сил Російської Федерації, яке почало вторгнення саме на Київському напрямку. Інший напрямок – це активне застосування логістичної системи Білорусі для поповнення боєприпасів, поповнення озброєння військової техніки, які Російська Федерація використовує на нашій території. Незважаючи на допомогу Білорусі, плани росіян щодо захоплення Києва провалились. Після цього провалу головною метою РФ у війні став український схід. Зважаючи на це, розпочалося часткове перекидання російських військ з території Білорусі до Брянської, Курської, Білгородської областей з подальшим їхнім застосуванням на нашій території. Однак це аж ніяк не означало, що роль Білорусі у цій війні вичерпалась. Інше, що у нас зараз спостерігається, це активна роль Білорусі саме в захисті так званого кордону союзної держави. Це розміщення додатково 7 батальйонів, які перебувають на кордоні з Україною і які на ротаційній основі несуть там бойову службу. От ця войовніша риторика Лукашенка, це в принципі вона вже влаштовує Путін, тому що Україна тримає на кордоні з Білорусі достатньо велике угруповання військ. Якщо воно стоїть на кордоні з Білоруссю, я перепрошую, воно не йде на підсилення українських військових, що воюють на лінії фронту. З 25 червня РФ відновила практику масових ракетних обстрілів з території Білорусі. Окрім «Іскандерів», які раніше застосовувалися у цій війні з білоруської території, вперше з повітряного простору цієї країни ударів наносили стратегічні бомбардувальники. Безпосередньо вже ми відмітили 2 таких застосування дальньої авіації з території Білорусі, коли були застосовані дальні бомбардувальники Ту-22М3 і здійснені пуски крилатих ракет Х-22. До цієї ескалації можна додати повідомлення нашої розвідки про прибуття російських диверсантів у білоруське місто Мозир. Їхня мета – влаштування терактів і, як наслідок, втягнення білоруських військ у безпосередню участь у війні з Україною. Створити провокації, замарати кров'ю. От це для Путіна ідеальний варіант, щоб результати були начебто очевидні і для українського суспільства, і для білоруського. Це означає унеможливити співпрацю навіть на рівні суспільств і підсилити власні позиції внутрі Білорусі, послабивши інституційно білоруську владу. Ми не виключаємо, що, по-перше, вони вже, ці диверсійні групи, розвідувальні диверсійні групи, вони створені, вони відпрацьовують окремі питання на території Білорусі і якщо буде необхідність, то будуть заведені на територію України. Це є вже безпосередня загроза. Тож, наскільки вірогідним є вторгнення білоруських військ на українські території зараз? З військової точки зору загроза зберігається. Однак саме в цей момент вторгнення малоймовірне. Концентрація військ на кордонах наразі для цього недостатня. Однак не варто недооцінювати можливість білорусів та росіян у короткий проміжок часу сформувати наступальне угрупування. На сьогоднішній день такої прямої загрози немає, тому що не створене угруповання військ, не розгорнута система управління цим угрупованням. Це саме основний елемент, який говорить про те, що йде безпосередня підготовка до бойових дій або до агресії. Але, тим не менш, дійсно, перебування біля нашого кордону такої 7 батальйонів Збройних сил Білорусі, воно
спонукає нас діяти адекватно, теж тримати наші сили, посилювати розвідку, а це відволікає ресурси, сили і засоби насамперед від нашого Східного фронту. Крім того, постійне переміщення військ, воно спрямовано на те, щоб тримати нас на прузі, це по-перше. А по-друге, відпрацьовуються окремі елементи, тактичні епізоди можливих наступальних дій саме з території Білорусі. Окрім військової частини питання, є не менш важлива – політична. Путіну вкрай необхідно втягнути Лукашенка у безпосередню участь у війні. Таким чином, його єдиний союзник втратить будь-які можливості для сепаратних перемовин із Заходом чи навіть Україною, у ході яких Лукашенко теоретично міг би виторгувати собі можливість вийти сухим із води, вчасно зрадивши Путіна. Відповідно, безпосередня участь білоруських військ у війні на стороні РФ остаточно позбавить Лукашенка простору для маневру та навіть натяків на якусь самостійність. Чи застосує їх Лукашенко чи ні? Це питання, тому що у нього немає такої підтримки в суспільстві, як у Путіна в Росії. У нього у самого криза. І нам відомо, що не всі військові готові виконувати цей наказ білоруський. Тому це складно для Лукашенка. Також Лукашенко не так вже й просто починати відкриту війну проти України через низьку підтримку таких дій зі сторони білорусів. Дані соціологічного опитування від Chatham House свідчать, що за вступ білорусів у війну на стороні РФ всього 3% населення. Розуміємо, у диктаторів своя логіка взаємодії із власним суспільством. Та Лукашенко, як і всі вони, переживають за свій історичний спадок. Підла війна з Україною і тисячі трупів білоруських солдат. Навряд Лукашенко так бачить фінал свого правління. Чи ви вважаєте, що при деяких обставинах білоруські війська можуть можуть брати участь у війні на території України, на стороні Росії? Категорично ні. 86%, так 11%. І це, в принципі, з такої соціології, як ви розумієте, війну не вступають. Також справедливо буде згадати білорусів, які воюють на нашій стороні. Так, для оборони Київщини було сформовано білоруський добровольчий батальйон імені Кастуся Калиновського, який нині реорганізовано в полк. Є повідомлення і про діяльність рейкових партизан. Хоча, знову ж, розуміємо, йдеться далеко не про більшість білорусів. Є активність і опозиційних сил Білорусі, є окремий рух супротиву, але воно не набуло масового характеру. Таким чином, немає ярко вираженого такого протестного потенціалу на території Білорусі, який дозволив би, застосовуючи саме цей потенціал, не допустити втягування Білорусі в війну. Є окремі підпільні організації, є окремі, вони називають себе партизанами. Це дуже добре, але це ще поки що не маса. Тож, чого нам очікувати найближчим часом зі сторони Білорусі? В першу чергу, ракетних обстрілів. Наразі не бачу жодних очевидних причин для РФ їх припиняти. Демонстраційні дії на кордоні нікуди не зникнуть. Для Путіна вкрай важливо, аби українські війська, що перекривають загрозливі напрямки з Білорусі, там і залишались, а не йшли на допомогу на схід чи південь. Лукашенко йому не відмовить. В самій Білорусі швидше за все сам Лукашенко та його пропагандисти продовжуватимуть мілітаристську істерію. Вступати у війну не сильно хочеться, але треба ж Путіну показувати готовність до цього. Якщо ж дійде до формування наступального угрупування, наші Збройні сили про це знатимуть і будуть готовими до відбиття чергової атаки зі сторони Білорусі. Ризик на сьогодні є для будь-якого міста України і для будь-якого куточку України, тому що війна в активній фазі. І ключова ціль Росії все-таки Київ. Вони цю ціль не полишають. Тому ми повинні з військової точки зору бути готовими до всіх сценаріїв, і ми, власне, готуємось до всіх сценаріїв. Лукашенко надавав свою територію під потреби армії РФ без усіляких сумнівів. Він, як і Путін, був переконаний, ця війна на кілька днів. Та що казати, навіть на Заході знаходились люди, що вірили в подібну маячню. А якщо війна на кілька днів і переможна для РФ, то виходить і для Лукашенка жодних наслідків. Однак ні.
Всі вони недооцінили силу українського народу, силу українських збройних сил. Нашим воїнам не важливо, з якого напряму прийшов ворог і скільки тих напрямів – 2 чи 4. Наші воїни нищитимуть ворога, а суспільство активно долучатиметься до цієї боротьби. Вірю в ЗСУ. Слава Україні!